Полтавська суддя Лариса Гольник 17 листопада подала позовну заяву до касаційного адмінсуду на президента. Прошу суд розглянути позов до президента України Порошенка Петра Олексійовича з приводу бездіяльності щодо невидачі указу про призначення мене безстроково суддею Октябрського районного суду міста Полтава. Подання Вищої ради правосуддя було направлено до адміністрації президента і з моменту, коли ці подання надходить, протягом місяця президент, згідно закону про судоустрій статус суддів, повинен прийняти рішення про видачу указа саме про обрання мене безстроково. 18 квітня 2018 року подання Вищої ради правосуддя надійшло до адміністрації президента. Однак вже понад 6 місяців указ не виданий. Така процедура, тільки 30 днів дається чітко в законодавстві виписаний термін. Інших додаткових обмежень чи на перевірку певних фактів, якихось додаткових про діяльність цього претендента чи кандидата в призначення, такого не визначено і не надано президенту України. Ларису Гольник призначили на посаду судді Октябрського райсуду Полтави 16 квітня 2010 року. Строк її повноважень закінчився у квітні 2015 року. З того часу Гольник продовжує роботу у суді без повноважень. 6 лютого цього року Вища рада правосуддя відправила на підпис президенту подання про безстрокове призначення судді. Документ ви бачите на екрані. Петро Порошенко його не підписав.